Продовжуємо далі грати в Frostpunk в історію. В минулій серії, в другій серії я дійшов до розділу 1, почав керувати Нью-Лондоном на складності капітан. Капець, там все по таймінгу треба робити. Далі легше не буде. Я вже трохи подивився майбутнє, і я як в захваті, так і дубця трохи палає. Тому що по таймінгу треба буде далі продовжувати все робити. Гра перейде на новий рівень. На рівень, коли ти будеш керувати не тільки своїм містом, а ще й форпостом. На форпості треба буде будувати саме таке ж саме поселення і за ним наглядати, і між поселенням і форпостом робити взаємозв'язок як ресурсів. І я так розумію, що форпост може виробляти одні ресурси, місто може виробляти інші ресурси, і вони один одного можуть компенсувати. Я вже декілька розвитків подій намагався зробити за лаштунками, і можу сказати лише одне. Все виробляти в місті краще цього не робити. Тобто місто нехай там виробляє більше їжі, а якийсь форпост нехай виробляє трохи більше матеріалів. І такий взаємозв'язок більш ефективніший, чим все робити в одному місці. Це дуже погана ідея. Тому зараз буде проблема в тому... вже завершилися ресурси. Давай зараз розберу цей район. Проблема буде в тому, щоб зробити цей розподіл ресурсів. Також треба буде дослідити деякі локації, де знаходяться ресурси, а саме вугілля, там 50 тисяч вугілля, здається, одне 50 тисяч вугілля тут знаходиться, інше 50 тисяч вугілля тут знаходиться. Тобто в цілому 100 тисяч вугілля. І оці запаси 100 тисяч вугілля, вони мені дадуть змогу саме трохи довше протриматися і саме втілити свої задуми. Без цих 100 тисяч вугілля буде складно. Є, звісно, ось тут поруч шахта. Скільки в неї там? 400 тисяч вугілля. Але надовго його не вистачає. Я намагався тягнути час. Це погана ідея. Дуже погана ідея. Потім будуть дуже багатько використовуватися ядра. 3 ядра в мене поки є. Я їх не буду чіпати. Далі, ось тут я робив розвідку, здається, трохи вище знаходиться ще поселення, котре може давати їжу. Але, знову ж таки, його надовго не вистачить. Тобто тут такий постійний рух. Вони зробили, що по мапі йде, а якщо на складності ти на якійсь високій граєш, то цей рух повинен бути надчінким. І ти повинен знати, де що знаходиться. Ресурси не рандомно знаходяться, вони там постійно на одному місці. Тому це і дуже добре. Так, давай тоді зараз подивимось, що там в Раді. Ага, нічого там в Раді, там треба один закон прийняти, я трохи пізніше його буду приймати. Родовище виснажується. Та нехай виснажується. Дивіться, закладав вибухівку, втрачав 50 тисяч вугілля. Набрав добровольців серед дітей, втрачав і дітей, і потім рятувати дітей приходилося. І тільки 2 чи 3 рази, 2, здається, рази з 10 нічого не відбувалося. Тобто ось тут суцільний такий рандом. Може пощастити, може не пощастити. Я спочатку думав, воно якось там заскриптовано. Ні, ось тут рандом. Тобто коли ти вибираєш, якось рандом тобі кидає, або ти будеш повністю від цих ресурсів позбавлений, або все ж таки вони залишаться. Тому я не хочу ризикувати і просто третій варіант оберу. Теж майте це на увазі. Я думав, тут якісь скрипти стоять на деяких діалогах. Ні. Тут скрипт плюс рандом. Ось така. Місто зростає. Добре, нехай місто зростає, нічого страшного. Зараз я потихеньку тут теж буду розширюватися. Де там? Збірні конструкції. Треба зараз налагодити, щоб вони потихеньку йшли. Ага. Все піде. Тут збірні конструкції я потихеньку потім буду видобувати. Так, мені якимось чином, не знаю яким чином, треба спочатку матеріали в надлишок пустити, а потім хоча б
якусь певну кількість закрити товарів. Не знаю, як це зробити, спробую. Так, я можу вже через 1 тиждень буду приймати закон, мені там треба закон на пілігримів прийняти. І також мені треба побудувати логістичний район, те, що зараз я і зроблю. Все, логістичний район потихеньку будується. Так, туди я відправив, бачу. Скільки мені вистачить вугілля? Ага, в мене зараз вугілля не вистачає, а я можу зараз генератор на перевантаження. Можу. І я потихеньку буду накопичувати вугілля. Так. Оце, напевно, найкращий варіант. Це, звісно, не надовго, але трохи вистачить. І треба зараз до нафти там потихеньку пробиратися. Так, давай одразу закрию видобувний район. 6. Добре, давай ще трохи кригу розчищу, тільки в той бік. Щоб там можна було в майбутньому побудувати житловий район. Так, сюди. Сюди. Є. Точно, що тут право на помилку зовсім немає. Все, можна тепер йти в парламент. Давай виживання. Кому я там що обіцяв? Товари. Угу. Товари довготривалого вжитку. Зменшиться попит на товари. Та. Давай. Це пілігрими. Поїхали. Зараз спробую. Повинні прийняти. Там трохи не вистачає. Так, 56, 57, 59. Все, зрозуміло. Добре. Пілігрими задоволені. І я теж задоволений. Що саме так. Побудувалися? Треба зараз логістю дочекатись, поки побудується. Є, логісти є. Тут розчистили. Бачу. Є. Дуже швидко треба діяти. Дуже швидко треба діяти. Якщо не встигнеш, буде капець. Так, тепер я поки потягну час зі збірними конструкціями, але мені треба все одно буде їх виготовляти з часом. І поки ці йдуть на розвідку, мені дуже швидко зараз треба накопичити вугілля по максимуму. Так. А в мене є? Термоштампів не вистачить. Мені зараз треба термоштампи. Кого я можу зараз дуже швидко зайняти термоштампів? О! Відважні. Давайте. І я одразу сприяю у вас в парламенті. Можна? Щоб ви на мене не дуже злюкали. Так, дуже добре. Ось тепер поїхали. Запускаємо шахту. Сюди я віддаю 10 людей, у мене всього 15, так? Відмовляюся потім від їжі, там 20 буде. Так, набагато краще. Я просто розмірковую. Це, просто не дивіться, це, напевно, або 10-та спроба, або 15-та спроба, не пам'ятаю. Скільки разів. Одразу хочу сказати, це не перша спроба. Так. Тому що кожен раз таки бачиш, там невеличкий такий дрібничка, котру треба було зробити. Потім дивися, там дрібничка, котру треба було зробити. І ці дрібнички всі докупи складаються і все. Так, напади кашлю, переробка тепла. Фу. Ой, давай, коротше, просто вимкнемо цю переробку тепла. Тепло лишається нефільтровим. Давай добровольно збільшує кількість. Тому що фільтри я ставив, то до дупи. Не дуже сильно вони допомагають. Це ми вже бачили. Так, звідти є, там досліджується. Все, тепер треба не поспішати. Добудовується? Все, добудувалося. Збірні конструкції 15 на тиждень є. За 11 тижнів я зможу зібрати 50 тисяч. Є. 50 тисяч вугілля потім ще прийде від розвідників. Це 100 тисяч. Все, цього мені вистачить. На якийсь певний час вистачить. Потім ось тут повністю родовище через 33 тижні знищиться.
Ага. Так, ну, поки все добре. Поки все добре, тепер треба зараз розібратися з матеріалами. З матеріалами треба ось тут розбиратися. Я тут розчищення зробив. Угу, робив, але не зовсім. Тепер давай в цей бік. От таким чином. Є. Зробимо розчищення. Так, і підключимо сюди додатково, щоб видобувалися матеріали. Є, тут зробили. Тепер повертаємось сюди. Там, звісно, треба одну будівлю поставити, щоб швидкість матеріалів видобування збільшилася. Питання лише в тому, що надовго цього не вистачить. Хоча тут 200 мільйонів написано. Величезний крижаний ліс залишилось 200 мільйонів. На 300... А чому на 307 тижнів? Як воно підраховує, теж я не можу зрозуміти. Здається, якби там дуже такі велетенські цифри, а вказує кожен раз щось маленьке. Так, все, дослідження зробила. Вибір сільськогосподарських культур є. Тепер поїхав. Зачекай, там я закон можу прийняти? Через 4 дні. А давай я 4 дні почекаю. Так, є. Угу. Натуральні добавки, переробка тепла. Так, базові предмети першої необхідності. Давай, платні предмети першої необхідності, тому що мені потрібні ці термоштампи, щоб я вже не чіпав ті громади і фракції. Запропонувати, з ким я можу домовитися. Мешканці крижаних земель 36. Їм не потрібно. Ага. А ну, крижаних земель. Що ви можете тут? Результати роботи командних досліджень крижаних земель. Командна дослідження крижаних земель. Плюс 20 передовий досліджений майданчик. О. Це будівля. Застосувати дію громади для відважні. Засудити. Так, скасувати. Зміни орієнтовані на машинну працю. Ні. Ну, виходить тільки оце. Передовий логістичний майданчик. Щоб не нашкодити те, що зараз є. Ну, давай. Прийняти. Голосувати. Там 51 голос треба. Це його дослідити зараз треба. Ну, якраз на дослідження. Угу. Добре. Поїхали тепер сюди. Крижані землі. Логістичний майданчик. Угу. Бачу. Давай. Ідея дослідження. Все, поїхали. Вугілля є. Так, відкриваємо тут. Ось, вугілля 50 тисяч. Забрати. Так. Тут їжа. Можна видобувати тут продовольчий форпост. Або на 10% ефективність виробництва збільшити. Я краще тут, може, в майбутньому створю форпост. Нехай буде. 100 тисяч їжі. Форпост тут може збільшити. Ага, сполучити дорогами. Давай. Їжа це добре. Так. Так. І сюди. Вистачає? Вистачає. Все, тепер побудується і буде плюс 100 їжі. Можна буде за їжу не перейматися і цілеспрямовано працювати над матеріалами. Далі. Дуже багатько в мене населення. Треба буде, напевно, на форпост. А, там 3000 на форпост, здається, відправиться. Точно. Там 3000 піде на форпост. Добре, закриваємо матеріали, як я і хотів. Не можу. 40 термоштампів треба. Дайте термоштампів хто-небудь. Нема. Що в тебе? 177. Так, ну, з вами в мене краще відносини. Знатно. Угу. Давайте, я кошти 241 заберу у вас. У нас відносини добрі, ви не повинні жалітися, тому повинно бути все добре.
Так, тепер повертаємось сюди. Видобувний район. Є. Ага. Все. Максимально не зможу закрити, наскільки є, настільки є. Зараз, коли всі повернуться. Загони. Саме дослідження крижаних земель. Тоді будемо форпост будувати. Спенсер Юнг, 22 року, трубопровідник. Приєднає такого вітрового. Ви віднеслись відомо поправки до закону про повторне використання типу, що запровадити фільтри. Готово тепер ті випари, що ви вивергаєш, хоч раз принесуть користь. Не можу повірити, що ці слабаки дурні хотіли зіпсувати цю систему фільтрами. Ага, тобто він проти фільтрів був. Те баяки. Деякі навіть не хотіли фільтри ставити. Все. Плюс 56. Добре. Тепер можна зараз трохи закрити товари. Це, звісно, ненадовго буде. Мені зараз треба таку систему створити, щоб якщо звідкись будуть поступати саме матеріали, я міг виробляти товари. Ось таку мені систему треба. Тобто мені не треба майже все перекрити. Питання лишень буде в тому, щоб прихистків усім вистачало. І все. Так. Одну річ я побачив, коли ти відправляєш людей на форпост. Ну, це мені, може, здалося, звісно. І я не правий. То тут все працює. Якби в Нью-Лондоні. Якби без якихось проблем, все працює, все добре. Тобто виходить краще їх відправляти на форпости. І як тут працює все добре без людей. О, все. 94 тисячі, треба ось звідси прибрати людей. Теж я не можу зрозуміти. Хоча, знову ж таки, я можу помилятися, тому що декілька разів там відігравав. Їжа є. Так? Їжа є, зараз буде повна. Ось звідси, давай я знімаю 5 людей. Угу. І давай одразу відправити колонізатор сюди, щоб за 15 тижнів там все побудувалось. 3000 людей сюди приїдуть. Надлишки товарів, котрі я ось тут збираю, вони потім передадуться туди на форпост, щоб їм краще життя було. І бачиш, одразу мінус плюс 32. І диви, в чому справа. Все працює. Я не знаю чому. Тобто в мене забрали людей на форпост, але все працює. Хоча ні, диви. Трохи зменшений рівень ефективності. Ага, тобто все ж таки рівень ефективності зменшений. За того, що людей забрали. Я зрозумів. Генератор давай. Перевантаження виключаємо. Тобто все ж таки є ефект, коли не вистачає людей. Все, я зрозумів. І всюди, бачиш? Трохи зменшений рівень ефективності за того, що мало людей. Ага. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Зараз ми це діло все відманіпулюємо. А чому воно мінус 5 мені показує? Так, треба розширювати райони, як я і хотів. Давай. 1, 2, 3. Все. Зараз мінус 5 закрию. Так, ось тут. Поки гроші є. 1, 2, 3. Все. Є, що ви хочете. Економіка з перерізаним горлом. Платні предмети першої необхідності. Намісник тепер, коли ми беремо плату за предмети першої необхідності, деякі безлімітні сім'ї не можуть їх собі дозволити. Так, виділити допомогу тим, хто її потребує. Плати товарів першої необхідності приносять менше штампів. Ну, нічого страшного, давай. Нічого, грошова допомога малозабезпеченим надається. Так, тут все добре. Тут все добре. Скільки у мене там? 14 ще виходить команда дослідження. Вугілля в прибуток йде. Матеріали в прибуток. Давай, напевно, я відправлю ось сюди. Я точно знаю, тут є 50 тисяч вугілля ще. На всяк випадок.
щоб можна було його дуже швидко забрати. Якщо щось піде не так. Так, плюс 3 є. Так, там теж є, 90 є. Може спробувати зараз товари першої необхідності якось закрити. Це можливо зараз зробити при такій малій кількості. А, диви, зростає кількість населення. Динаміка зростання 72%. Угу. Так, може якийсь закон прийняти? Ну, у мене все прийнято. Я на самих початках дуже активно приймав закони, і у мене тепер все добре. Кероване голосування можна спробувати, але мені не дадуть це зробити. Це на 100% впевнений. Добре. Треба в дослідженнях. Дерево ідей. 21 тиждень залишилось. Логістичний майданчик. А якщо я спробую... Ні, не спробую. Бо чи сили не вистачає. Скільки тут залишилось? А, я вже побудував. Чи ні? Чи не побудував? Не можу зрозуміти. Потрібно дослідження крижаних земель 20, приносить ресурси. Коротше, треба чекати, я зрозумів. То я дуже сильно поспішаю. Гайрам Туан, це 39 років, мисливець, який ставить капкани. А, це на тюленів, котрий полює хлопець. Так, ну він мені не треба. Травмований під час екстрених змін. У мене є де екстрені зміни, а ось тут так є, екстрені зміни. Я можу відмінити. Мені зараз вони не дуже потрібні, ці екстрені зміни. Ось тут теж можу відмінити, щоб ніхто не травмувався. Вугілля плюс 74. Ебігеєм Грін, 29 років, розвідниця, дивиться на себе в дзеркало. І я можу бачити, поки що трішки не чітко, але лікар сказав, що з часом ставатиме дедалі краще. Поховання з донорством дає другий шанс життя. Ну, це ж добре, що у вас другий шанс життя є. 98. Я не можу зрозуміти, ось тут йде все добре чи? Триває будівництво. Ага, все. Зрозумів. Обіцянка Рома, мешканці крижаних земель, залишилось час. Дослідити підхід передової егоїстичний майданчик. Скільки я там буду його 10 тижнів досліджувати, а вони що хочуть за 7 тижнів? А як я за 7 тижнів встигну дослідити? Давайте, напевно, людей сюди запхаємо. То мені не подобається, як місто працює. В 9 тисячах. О, 2000. 8 тижнів. 5 тижнів. А якщо я науково-дослідницький центр другий поставлю, це вирішить проблему? Щоб я встиг дослідити чи ні. Так, скільки? 1 тиждень. А тут 3 тижні. Та, швидше, швидше. Так може я тоді і третій бахну? Раз таке діло. А, там робочої сили ще 400 вимагає. А куди мені її дівати, цю робочу силу? Давай. Швидше буду досліджувати, більше нових технологій буде. Відносини з мешканцями крижаних земель покращуються, рівень довіри зростає. Тепер вони ставляться до вашого управління краще. Так. Логістичний майданчик я дослідив. 600 робочої сили і плюс 20 до дослідників. Тобто зможу краще досліджувати. Давай тут поставлю. Зараз подивимось, як мені це допоможе. Так, є.
Холодніший сезон. Попит на тепло збільшився. Треба теплоізоляцію вводити. Товарів немає, злочинність підіймається. На товари я поки не можу вирішити. А що, вже побудувалось чи ні? Я щось не можу зрозуміти. Те, що я поставив. А, 32, все правильно. Добре, давай я сюди відправлю. Щоб 250 вугілля мені потихеньку йшло. А тут виключено. 5 треба. Ага, все, бачу. Матеріали. Сполучити дороги. Давай. Ага, мені треба 10. Забрати вугілля, повернутися пізніше. 200 матеріалів я зможу отримувати. Хочу 200 матеріалів, щоб в себе тут нічого не розширювати. Але для цього мені треба, щоб тут було команда дослідження 10. Так, давай, напевно, звідси я приберу. Так, 10 є. Тільки скільки у мене термоштампів? Замало. Треба у когось взяти. О! Давайте я у вас заберу термоштампи. Жителі Нью-Лондона. Запропонувати порядок денний. Давай я запропоную. Хоча ні. У вас відносини не такі вже й погані зі мною. Так, звідси, товари, тягнемо. Дорогу. Все. Є. Зараз тоді побудується і повинно плюс 200 товарів бути, так? Так. Далі треба буде вирішити проблему з їжею. Ну, можна ось тут вирішити, але тут 41 тисяча залишилось. Не зовсім багато. Що там? Напруга значна. Інфекційні захворювання. Мені треба дослідження лікарні виходити. Логістичний майданчик, ангар для збирання машин, повітряні шляхи, штаб розвідників, винагорода за працю. Більше ніхто не поділяє цю ідею. Рівна оплата праці. Праця є працею. Довіра зростає. Ага. Зменшується. Зрозумів. Розподілювач тепла. Давай, напевно, розподілювач тепла. Щоб тепло трохи покращити. Так, так, за кого? Пілігрими, здається. Ні. Там. Нью-Лондонці. Злидні трохи збільшено. Давай, Нью-Лондонцям допоможемо. І скільки це буде досліджуватися? 16 тижнів. Все, 238 матеріалів. Можна було і не будувати цей район. А скільки ти тепла жариш? 32. 32 жареш тепла. Ні, не буду його зносити. Поки не вичерпаються там ресурси, нехай будуть. Ангус Роджерс, 29 років, механік. Кінець зими, 13-14. Крихітка Мері буде в захваті, коли побачить мене вдома так рано. Зміни, орієнтовані на машинну працю, змінюють професії, звички і сімейне життя. Це добре, що вам подобається. А мені зараз треба побудувати промисловий район. Щоб трохи закрити товари. 1, 2, 3. 4. 5, 6. Є. Добре. Скільки там? 2 мільйонів товарів, здається, було. Якщо вірно пам'ятаю. Покинути форпост. А що там форпост?
Несправедлива дискримінація, значок інфекційного захворювання. Побудувати здоров'я і добробут громадян має бути в пріоритеті. У вас буде 40 тисяч, щоб побудувати госпіталь, якого у мене немає. Поки що ігнорувати. Нехай довіра поки впадає. Так, майже форпост добудувався, зараз будемо там ще працювати. Що тут трапилося? А, все, вугілля немає. Давай, розібрати все. Вугілля більше немає. Поки що. Десять логістів тут. 10 логістів тут. Треба логістів підняти. Можу я зараз побудувати логістичний... Ага, можу. Ось тут будуємо. Вугілля треба зараз компенсувати. Виявлено родовище нафти. Так, зараз. Бачення майбутнього. Розбіжні ідеї. Намісник. Кожен у Нью-Лондоні чекає моменту, коли ми налагодимо стабільну поставку нафти. Стільки страхів зникне, стільки мрій здійсниться. Обидві фракції почали думати, як використати нафту. Угу. Зачекайте, використати. Ще треба нормально форпост зараз розвити. Мрійники. Так. І треба зараз фінансування з когось забрати. Зменшені рівень ефективності. А чому він зменшується? Тому що не вистачає людей. Просто. М 44. Угу. Відправляю. Щоб 250 вугілля йшло. Так, відправляю, щоб 100 їжі йшло постійно. Направляю, щоб забрали 50 тисяч вугілля, чи знадобиться. Так. Морозні землі. Ущелина. А що там? Небезпечно. А тут? А тут що? Тут може бути вугілля, але тут небезпечно. Давай. Вугілля мені треба. Якщо воно буде ще і поруч, це дуже добре. Все, повертаємось сюди. Тепер що? Дивіться, тепер гра виходить на новий рівень. Форпост — це як нове поселення. І нове поселення, дивіться, яка взаємодія, ось така. Тобто і ресурсами, як я на початках казав, і також ресурси людські. Тобто можна робочу силу відправляти, все це діло компенсувати. Але, ну це, я не знаю, треба в ідеал все налаштовувати, а хоча б на пів ідеал. Зараз подивимося, які надлишки є. Тому що зараз я надлишки зробив. Тоді, коли я за лаштунками грав, підготовлювався, я надлишки не зміг зробити. 27. Угу. Тобто мені треба б зараз би товари ще б зробити, щоб надлишок був. Тобто я звідси товари можу забрати і їжу зможу забрати. Ну це вже набагато краще. Звісно, тут трохи прихистку не вистачає, ну це проблема вирішується згодом. Все, повертаємось тоді сюди. І таких форпостів може бути на цій мапі безліч. Тобто, я навіть не знаю, мапа велика. Давай, мапа велика. Скільки тут може бути форпостів? Я без поняття. Навіть не можу уявити, якщо чесно. Ну, це новий рівень гри, реально. Тому що в першому Фростпанку ти лише одним поселенням керував, а тут поселеннями. І між ними ще й взаємодія. Так, давай тоді потихеньку зараз. А, я гроші хотів з когось забрати. З когось гроші хотів забрати. З кого я можу забрати максимально грошей? Так, з вас мало. Пілігрими постійно жаліються.
132. Так, скільки з вас? 172. Ну давай я посприяю і заберу гроші. На рівні так буде. Тут теж саме посприяю і заберу кошти. Ось так. Все, і тепер у мене на хронку 445, і я майже не втратив загальний рівень довіри. Тепер повертаємось сюди і можна робити розчищення і все інше. Так, давай, напевно, почнемо з того, щоб закрити дефіцит їжі, котрий зараз є. Ну, давай зробимо, щоб плюс 5 було. Отаким чином. Є. Угу. Далі розчищення. Ну і починається тут таке саме будівництво, як і там було. Тобто поселення. Так, давай. Ось тут є. Там, здається, знизу ось тут можна побудувати поселення більш ефективно, я тоді і буду будувати. І нафти тут, я зараз покажу, дивіться скільки. 4,4 мільйони нафти покладе. І тут 4,4 мільйони, і тут 4,4 мільйони. Тобто 10 мільйонів нафти загалом. Якщо все правильно зробити, нафти тут дуже багато. На дуже довго вистачить. Так, тепер поїхав розчищення в цей бік. А я можу якось знизу. Ні. Ні, гра не дає. Тобто треба все одно рухатись ось так донизу. Зрозумів. Тоді будемо рухатись донизу. Як гра дозволяє, так і будемо рухатись. Все, їжа потихеньку збирається. Дуже добре. Так, тут розчистили. Знизу розчищаємо, щоб у нас житловий район був. Угу. Є. І тепер сюди. Видобування. 1, 2, 3. І ось таке. Зачекай, а я тепло можу брати, та? Звідси. Якщо біля генератора. О, так це добре. Я зможу зекономити трохи на тому, що у мене споживання тепла менше буде. Так, давай тоді зробимо. А далі, збірні конструкції. Обов'язково треба зараз побудувати. Я 2 захопив, ні ось. Це 2 захопив і теж менше тепла буде використовуватись неподалік від генератора. Так, тут є, там зробив. Давай будуй. Все, готово. Тепер треба будувати житловий район. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, готове. Житловий район зараз закриється. Далі буде потім. Є. 66 нафти. Ага, запускаємо піч старого дредноута. Є. Він використовує 30 нафти, видає 60 паливної суміші. Все, добре. Запаси нафти. 10 тисяч. Можна зараз трохи нафти вже передавати. Але там треба перероблювати в Новому Лондоні все. Так, прихистку трохи не вистачає і мінус 100 дефіцит матеріалів. Давай зараз. У мене ж там є матеріали. 200, так. Давай мінус 100 матеріалів закриваємо. От таким чином. Є. Добре. Можна навіть спробувати тут зробити виробництво матеріалів, щоб передавалося і вони самі себе забезпечували. Це перевести ресурси. Надлишка немає. Угу. Розчищаємо далі. Там далі нафтова свердловина теж є. Так. Це правильно. Тепло. Так, зачекай, а я не можу зрозуміти, це сховано від вітру. А, ні, я зрозумів, там я не зможу побудувати, коли воно сірим таким відображає. Так, давай тоді
цілеспрямовано йдемо отак, до нафти. Все, і є. Залишилось тільки прихисток зараз забрати. І нафту давай одразу відправляти. Там в запасах 10 тисяч в них, так? Так, відправляємо першу нафту в Новий Лондон. 75 там, здається, треба відправити. Щоб закрилося. А я не можу відправити 75. Добре, тоді відправляємо поки що 23. І коли друге родовище побудується, 75 відправлю, щоб закрити все це діло. Є. Тепер будуємо ще один район. Житловий. 1, 2. Зачекай, я ж можу просто розширити, на що мені будувати. Давай я його просто розширю. 1, 2, 3. Є. І я закрию якраз ці 7, щоб новий не будувати. Так, тут надзвичайну зміну можна ввести, але я цього поки не буду робити. Там насос можна відкрити. Теплорозподілювач є. О. Це добре. Це добре. А ну давай зараз я швиденько в Нью-Лондон повернусь. І теплорозподілювач зараз поставлю. А диви, нафта надходить, і вона накопичується. Вона, звісно, не застосовується зараз, тільки накопичується. Зрозумів. Дерево технологій. Модернізація. Модернізація, здається, автоматично буде, коли 75 поставок нафти я зроблю. Тобто можна одразу ось на качалки зробити станки, щоб більше викачувати нафти і потім все це діло стабілізувати. Ставив спочатку видобуток нафти на 80, немає сенсу, краще ставити на 100. І зараз я, напевно, на відважних зроблю. Так, є. Дайте мені, будь ласка, житло і розподіл тепла. Ха, а чому він? А чому він тут не ставиться? Продовольче. Я думав, він в житлових районах буде теплорозподілювач ставитися. А ні? Тоді я зараз подивлюсь, де найбільше тепла використовується. Ну, ось 32 тут використовується більше тепла. Тут ніде цього не ставиться. Давай тоді сюди поставлю. І що? Це якось краще покращить справи чи ні? Що там таке? Суперництво між розвідниками. Підтримка експедиції. Дозволити подарунки розвідникам. Відносини суттєво відважні цього. А що там, намісник? В місті тільки і мови, що про подвиги і знахідки наших розвідників. Популярність деяких з них виросла настільки, що їм почали надсилати листи і подарунки. Капець. Дозволити подарунки, заборонити. Напруга трохи зменшиться. Час освоєння надзвичайно зменшиться. Так, дозволити, нехай дарують. О, нічого собі, наскільки скоротило. Базове виробництво, 24 попит на тепло. Плюс 40 від... Слухайте, це імба. Це я зараз можу заощадлювати все тут налаштувати, але воно дорого коштує. Добре, я зрозумів. Повертаємось сюди. Зараз треба зробити розчищення, щоб нафту. Так. Друге родовище видобувати. Так. Плюс 3 нафти. Є. Вистачить мені. Що там з термоштампами? 8. Дуже добре. Поки йде все добре, набагато краще. Промисловий район. Мені робочої сили не вистачає і всього-навсього 80. Я можу з Нью-Лондона відправити робочу силу сюди? Можу.
Відправляється операція робоча робота районів, відборів їх зупиниться. Ми трішки треба. А можна 80 просто налаштувати. Не 96. Чи 96 неможливо зробити? Ой, 79. Якщо натиснути, ні. Добре, нехай буде 96. Я спробую з цього поселення забрати людей. Вони якраз прийдуть в Нью-Лондон. І повинно буде вистачати їх там. Так, тепер повертаємось сюди. Можеш я тепер побудувати, так? Ще не прийшли робочі, треба почекати. Вони йдуть потихеньку. Ще ж і зробили так, що вони потихеньку ці робочі йдуть. Добре, поки вони йдуть, я хочу подивитися, що у нас тут. Ой-ой-ой, у мене повністю збірні конструкції вичерпалися. Так, розібрати район. Збірних конструкцій немає. Загальна ефективність знижена. Так, ось тут я хочу ефективність підняти. Щоб їжі видобувалось трохи більше. Так, є. Там не чіпаємо. Тут поки теж не чіпаємо, я це зроблю пізніше. Все. Зараз прийдуть, виконаємо завдання. До налаштування вже в наступній серії будемо робити, тому що... Все, прийшли. Давай будувати. Видобування нафти. Видобувний район. І поїхали. Готово. Зараз будемо відправляти нафту. Станок качалки для... Угу. А я можу зараз його запхати сюди? Видобуток. Ось він. Станок качалки. 300 робочої сили треба. Нью-Лондон, дай 300 робочої сили. 300 ж, так? Так, 300 робочої сили треба. «311 переселити. Все. Давай. Є. 49. Станок качалку одну поставлю. Поки нічого досліджувати не буду. Поки що. Удосконалені качалки. Удосконалені вугільні шахти. Тому що зараз треба вирішити проблему по місцевому. Так, 23. Поїхали віддавати. Ну, 75 я можу передати. Мінус 3 буде. Все, поток нового палива. Очікування наповнюється повітрям. Коли перший транспорт з нафтою відправляється до Нью-Лондона. Мріяти про майбутнє, де не відчуваєш холоду. Неймовірно. Однак це сталося б. Нам потрібно модифікувати генератор, щоб перетворити це чорне золото на тепло. Це рішення може бути скасованим. Прийняте рішення. Все. І я так розумію, це нова, якби, глава йде. Напевно, не знаю. Амбіції. Так, глава 2 це розпочалась. Якраз. Народ радіє, що нафта надходить до міста, але постає питання, що це означає для нашого майбутнього. Ми переможемо мороз. Я не знаю, напевно, на пілігримів краще зробити. Люди покладають... Так, давай, напевно, оце. Перемогти мороз. У нас є нафта, настав час скористатися. Ми зможемо дістатись до глибоких покладів, раніше недоступних, і необхідно отримати до них доступ заради безпеки міста. Модернізацію це розблоковано. Так, модернізація. А ну зачекай. Так, модернізація генератора є. Все розблоковано. Плавлення глибоких покладів.
Ну це треба потім вже дивитися. Генератор. Модернізація генератора. Щоб розблокувати цю модернізацію генератора, спочатку треба збудувати попередню. Так, зачекай. Зараз. Центральний. Ось вона, модернізація. Ставимо. Давайте вже на цьому завершимо, щоб ми приймали нафту. Ще. Замороження вогню, зростання радикальних настроїв. Побудуйте в'язницю, так потім. Не до вас. Ну. Все. І бачиш, вугілля пішло в прибуток. Вугілля пішло в прибуток, і воно зараз так комбіновано споживає. Якщо дивитися, тобто бачиш, паливна суміш споживається і використання йде набагато ефективніше. Що ж, на цьому давайте завершувати і підведемо підсумки. Якщо дивитися, розвиток на такій складності надзвичайно ефективний. Ну, може і краще можна було зробити, я не знаю. До другої глави дійшли? Дійшли. Виходить, диви наступне. Зовсім треба трохи відкоригувати саме прихисток. Продовольчих товарів вистачає, матеріалів вистачає, товари треба налаштувати. Далі напруга, бачиш, трохи підвищилась, інфекційні захворювання. Треба лікарню відкрити, але я думаю, я з цим впораюсь. З лікарнями нічого страшного зможу зробити. Ну і диви тут ось дослідити і побудувати генератори, надлишкові інжектори, активувати надлишкові інжектори і забезпечити достатньою кількістю нафти, щоб дотримати надлишкове тепло. Тобто тут ще якби перемогти мороз дуже багатько чого треба зробити. Дякую тобі за перегляд, зустрінемось в наступній серії. До побачення.